Шановні друзі, вітаю! Сьогодні відбудеться творча зустріч, виставка та благодійний аукціон картини українського художника, мецената, політика Михайла Поживана. Побажайте нам успіхів у цій добрій справі. Дорогі друзі, за кілька хвилин ми розпочинаємо нашу творчу зустріч і благодійний аукціон по збору коштів для Збройних сил України на потреби 35-ї і 36-ї бригад морпехів Військово-морських сил України. Ми хочемо закупити 6 безпілотних літальних апаратів. Слава Україні! За організацію і можливість прийняти участь у цьому аукціоні. Крок за кроком до перемоги. Цей гранат схож на реальне серце чоловіка. Символізує життя, що ми повинні продовжувати жити. Дякую.